презентую вам лотце жіночий одяг мікс бренду Esmara та Hakei. В цьому лоті присутні сукні, яких буде 7 одиниць в лоті, вони різні. Така, наприклад, ось сукня. Також є ось така. Вони всі різних розмірів. І ще такі дві сукні чорного кольору та сірого. Вони одинакової моделі. Також в лоті є сорочки, дві одиниці. Така сорочка. Футболки, яких буде три штуки. Біла така. Така оранжева. І ще ось така, вона такого ж самого формату, тільки іншого забарвлення. І дві спідниці. В лоті буде 14 одиниць. Вартість такого лоту 2190 гривень. А собівартість однієї одиниці всього 156 гривень. І цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Дякую та заробляємо разом!